Доброго мирного дня вам ще раз. Сьогодні один із тих рідких випадків, коли в грі можна пограти щось. Поки на великих, на високих левелах бінго, на маленьких левелах дуже хороша подія. Там хороші нагороди в бінго, а тут можна саму подію добре зіграти. Це стосовно того питання, чому не можна відкривати локації. Є пропозиція на відкриття локацій. Постійно вам кажу, не робіть цього, це сама велика помилка. Одна з самих великих помилок відкривати локації. Яке в мене тут дерево? Таке собі дерево. Але завдання такі якісь кумедні зовсім. Міфічна, 2-й рівень потрібно, епічна. 3-й рівень потрібно для завдання, рідкісна. 4-й рівень для завдання потрібен, звичайно. 5-й рівень. Взагалі не пам'ятаю таку подію, такі події. Це щось неймовірне відбувається. Вимагають бонус для змагань. Але це таке цікаво, можна буде останнє забрати, не можна. Але гадаю, подія топова. Повинна остання забиратися дуже легко. Та й задоволення від самої гри. Не граю на малих рівнях, не зустрічаю такі події. Можливо, вони й досить часто є в грі. Нічого не можу сказати, але це якийсь, як там вираз є, шок-контент зустріти таку подію. Що так тормозить гра? Незрозуміло, чомусь тормозить гра так. 12,90. У мене є ліцензія. Ого. Є навіть ліцензія. Рекорд 13 зірок. Якось дуже з легкістю. Правда, і рівень. Рівень приманки досить такий великий. Як тільки ми давно не грали вже на цьому Меконзі. На радостях навіть закинув основний аккаунт з бінго. Нагадаю, потрібно записати це відео. Сам для себе переглядати його навіть. І згадувати, невже таке в події буває, такі події. Невже в грі бувають до сих пір такі події. І чому ти не ловиш? Така топ-подія, а ти не ловиш. Не зрозуміло. Чому не ловиш? Епічно. Гігантський вусань прокачаний там в дереві. Де він там?
Гігантський вусань не прокачаний. Трохи прокачати. Рідкісна. Золота рибка. Золота рибка повинна бути, вона в нас була нова. Так, золота рибка прокачана. І звичайна. Барбус Сміта якийсь. Де він там? На цій локації всі приманки подібні одна одній. Мавусань прокачати. Перший у виклику. Такий рейтинг, он взагалі такі малі суперники. А це суперники сидять, не прокачуючи локації, в тому числі не відкриваючи нові локації роками. Не відкривайте локації. В жодному разі не відкривайте локації. Не ведіться на ці провокації. Не робіть собі проблеми і нерви. Дві легендарні попадає. В тебе, мабуть, от попався дуже високий суперник, який також не прокачується, максимально не качається. Зараз подивитися, який в нього рівень. Рекорд навіть залітає. Ого. Оце ти так мочиш. Навіть мій рекорд перебив на 4-ту наживку. Чекає, які в мене будуть рекорди другої, тільки потім ловить. Балерина. Ти жінка? Ну от вам реальний приклад. 235 рівень. У гравця локація закрита. І він її не відчиняє. Цю локацію. Грає собі спокійно на малих локаціях. І не робить собі ні проблем, ні іншого чогось. Поки ви там 100 плюс, 200 плюс, 300 плюс рівні граєте на високих локаціях, аналогічні суперники ось собі спокійно грають на малих локаціях і горя не знають. Що за висяки такі? Непогані показники, так, на 3-й рівень. Пекас якийсь, ще й рекорд. Заходить рекорд. У мене тут не так багато наживок, не знаю, наживки використовувати, не використовувати. Наживок дуже мало. Цим аккаунтом не грав декілька років. Цей аккаунт був декілька років заморожений. Не чіпав його. Дивно так суперники грають. Попередній не ловив нічого, цей не зрозуміло. Ловить, не ловить.
Не дуже швидко так. Зовсім. Чому так повільно подія? Наче все і закриваю так. Епічно. Давайте епічно зіграємо. Епічно, звичайно. Повинні 100% давати. Забирати останню в цій події. У мене прокачана локація, можна сказати, абсолютно. Одна з перших локацій в нас Меконг. Приманки не 6-й навіть рівень, 7-й рівень. Якийсь страшко попадає. Ого, це такий рекорд і сонар 60% на вуці. Нікуди не годиться 60% сонар. Зрізав так сонар. Немало. Років 2 назад нам якось з періодичністю ще ці малі початкові локації ставили. Ми їх грали. А потім взагалі перестали нам ставити ці локації. Також монстрик якийсь попадає. Не слабкий суперник, зовсім не слабкий. Це ж яке тільки задоволення сьогодні отримують гравці на цій локації, хто грає. Але в той же час і бінго не отримають нагороди за бінго. Виклики якісь такі незрозумілі. Короткі якісь такі виклики. Навіть не півгодини виклики. Повторюю схему. Хто не розуміє. Ті локації, які закриті, вам ставлюють події на менших локаціях, от як в мене зараз. А локація закрита, ті острова, мені дають подію на меншій локації. Така схема в грі діє. Це не так часто, але коли така ситуація трапляється, то досить велика ймовірність так станеться. І краще по такій схемі грати, ніж відкривати безкоштовно, як ото кажуть, безкоштовний сир. Це якраз той самий приклад.
Знову суперник попадається, незрозуміло, що робить. Показує, ловить, а він не ловить зовсім. Чому так? А тут скільки викликів потрібно? Також один виклик потрібно виграти тільки. Яка тут приманка? Легендарна. От також всі гравці знаходяться на максимальній заморожці і не качаються. Третій рівень легендарної — це максимум, що можна навіть собі уявити. Третій рівень легендарної на заморожці, маю на увазі, це навіть без посилювачів ловиш. Ого, 7400 без нічого. Оце так. Нормально. 60% сонар. На якомусь лайті суперник грав. А за що брати? За що дають рідкісну, ще рідкісну не грав? Дивлюся, дуже багато не вистачає. Знову зовсім не слабкий суперник попадається. А тут може бути халепка. А ця в мене мала, звичайно. Знову той ж самий суперник. От стосовно того, одні ті ж самі суперники. От як через поєдинок попадається знову суперник той самий. І не показує, суперник ловить. Поки я не закинув, не показало, суперник ловить. Або суперниця навіть. Зловити хай буде. Грязовий короб. Це ж коли він у нас давно був? Чому не ловить? Ти ж в перший поєдинок ловила. Чому зараз не ловиш? Загадки в грі якісь відбуваються.
Так, передостання є. І залишилося 160 майже в подію закрити. Скільки в мене там часу залишилось? Що тут ще? Епічна, звичайна. Закрити. Рідкісна. Що з рідкісна? Ліцензія. Знайти ліцензію. А легендарну ліцензію не вимагають, пощастило з цим. Рибка, вона повинна була бути рибка. Нова. Мандрівниця в Меконгу. Це ж так давно була вона. Як вчора нереально було викрутити спеціально ліцензію. Я скрутив всю лихоманку перлин. Мені так жодного разу і не випала ліцензія спеціальна. Жодного разу. Гадаю, вчора легендарну ліцензію простіше було б викрутити, ніж спеціально. Скільки там вимагають? Просто. Без різниці, навіть без ніякого показника там. Зіграти, навіть не виграти, просто зіграти поєдинки потрібно. Просто зіграти. І за це вже нараховують. Чому так довго поєдинок починається? Висить і все. Не потрібно вже вигравати, просто половити. І цей суперник не буде ловити. Показує ловить, а в реальності не ловить. Або також само грають, як і я, просто проводять поєдинок. Не потрібно вигравати, то і не ловлять нічого. Хоча показує, ловить. І в рейтингу 77 місце. Людиною себе відчуваєш. Просто зіграти поєдинок. Нагадаю, остання повинна забиратися без всяких питань. А тут перемогти потрібно легендарно. Ну, гадаю, то буде не проблема перемогти. От в нас би на основних аккаунтах були такі завдання. Просто зіграти поєдинок. Просто зіграти поєдинок.
В кого там ліцензії 40X, які ми міняли в магазині, не забудьте, вони сьогодні згорають. 40X, яких було багато. Там залишилося сьогодні пару годин і вони згорять. Потрібно їх використати. Не буду перебивати гравцю. У нас там серія з цією. У мене серія закрита, та один поєдинок якось вже виграю. Цікавий нікнейм такий. Також просто зіграти. Не потрібно тобі також вигравати. Трофеї так швидко набираються. «90К ще потрібно. Багацько. 332. Ну, в принципі, велика дуже різниця. Повинно за щось нападати. Хоча вже все закрите. А за що ж так багато дають? Невже без ліцензії не можна буде забрати? Чим набирати? Незрозуміло. 90К. А це буде прикол. Без ліцензії епічної не дадуть забрати останнє. І всі суперники зустрічаються старі в грі. Немає таких новачків, які от зараз зайшли і грають не в цю подію. Також всі старі. Також всі на заморожці знаходяться. Не хочу зараз навіть витрачати посилювачі, просто ловити приманки. Буде виклик і під виклик вже буду посилювачі палити. Хоча там і виклики особливо не потрібно вигравати. Перше вже є. Дивні тут поєдинки. На які вони ще можуть бути, якщо їх не потрібно вигравати? Да, нема слів. Просто собі зайшов, почекав хвилину і завдання закрилось. Невже в тебе також аккаунт заморожений? Мої вітання клану. Нікнейм такий якийсь. Що воно там таке? Китаєць якийсь.
Або не зовсім китаєць. Східна якась країна. Поєдинок наче здаю, а трофеї чомусь ростуть. А в суперника трофеї. От різниця, а? Як так трофеї 2000 можуть зустрічатися з трофеями 2800 плюс? Невже в тебе також ця локація? Невже в тебе Андаманські острова зачинені? Де вони там взагалі? Яка локація Андаманські острова? Скоріше за все зачинена. Чому б він просто так би грав поєдинки з посилювачами? Так, потрібно завершувати. Надіюся, дотягну. Так, дають дуже впритик якось.